Кошти закінчились на Новий рік ще? А щось смачненьке хочеться? Приготуй салат із 3 інгредієнтів. Нічого смажити, варити не треба. Салат виходить швидкий, економний та смачний. Звичайну капусту ріжу соломкою. Смачненьку ковбаску також нарізаю соломкою. В мене сервелат. На цьому приготування салату майже готово. Додаю сухарики. Нічого не солю. Також додаю майонез та добре все перемішую. Сухарі додаю в салат перед подачею салату на стіл, щоб вони не розмокли. Простий, смачний, економний салат готов. Смачного!